Найбільшу бійню собак у місті Соннам на південь від Сеула вирішили закрити. За інформацією міської ради, упродовж 2 днів це місце перетворять на парк. У південно-корейській правозахисній організації заявили, що сотні тисяч собак за рік вбивали на цій бійні, а потім м'ясо постачали у ресторани. За словами активістів, вони були свідками жахливого видовища, коли бійня працювала. Нагадаємо, що на території Південної Кореї м'ясо собак вважають делікатесом. Щороку в країні вбивають приблизно 1 мільйон тварин, проте правозахисники ведуть боротьбу із цим звичаєм. Кількість ресторанів, що пропонують цей делікатес, скоротилася, так у Сеулі таких закладів було 1500, але до 2015 року їх стало 700.